Нова надзвичайна пригода в Німеччині. 72-річний німець відкрив вогонь у столичному шпиталі. Вистрілив у лікаря, а потім вчинив самогубство. Пораненого медика намагалися врятувати у відділенні інтенсивної терапії, однак він помер. Сам стрілець – пацієнт тієї ж лікарні і напередодні був на прийомі в цього ж лікаря. У поліції кажуть, нападник не мав зв'язків із жодними терористичними організаціями.